Всем привет! И в прошлом видео я показал, как я управляюсь, но у меня не получилось показать, был вечер, не получилось показать от А до Я, как это происходит. Сейчас я вам показал полностью, от как один человек управляет. У меня винтон не забитый сарай, но тем не менее. Такого сложного ничего нема, ну оно просто так, как бы кажется. Воно не в самій управці, а, допустим, я управився, на цьому і все. Ні. Зараз, поки я управляюсь, ми там навозили пшениці, зараз зробимо. Вчора з Богданом надробили чорної макухи і надробили багатенько соєвої макухи. Ну, соєвого шрота, макухи. Ну, тобто, постійно треба щось підготовляти. Зараз будемо, потім після дроблення, будемо намішувати корма. Для маленьких, для средніх, для здорових, ну і так далі. Тобто для свиноматок. Значить, яка тема сьогоднішнього у нас розговору? Я відповім на найголовніший вопрос. Ну, люди дивляться сарай, от, допустим, як у мене сарай. Ну, так, да, ось друга сторона сарая. І теж задають питання, а скільки тобі обійшовся сарай, а як його построїти, чого краще, а яка криша, чим утіпляв і так далі. Тому що є нові люди, вони не заходять в старі ролики, не дивляться постройку цього сарая. Ну і так далі. Розкажу на даний момент, як краще построїти і з чого краще построїти сарай. Як я робив сарай від початку до кінця, є ролики, набирайте. На каналі, хто вміє, вибирайте відео, і там ціла лента відео. Опускайтесь там пару год назад, була постройка сараю. Сарай я строїв, перший год почав, зробив одну коробку і каркас криші, і накрив профлістом кришу. Другий год обшив потолок, утеплив потолок ізнутрі. І залівка повністю всіх клеток. Побетонірували всі клетки, центральний проход. І потім варили вже повністю усі клетки. Весь матеріал на клетки, тобто ось оцей весь, на самі дверки, на всі клетки,
Я находив по інтернету БУшні трубочки, всякі коротишки, уголочки, ну отаке. І теж є ролик, де я привіз там тону або тону з чим-то металу, отаких іменно всяких трубочок. Потім я докупив уже у знайомих отакий от, ну це транспортировочна лента, я так зрозумів, з буряка. І отаких багато купив, я їх використовував всі на дверки, тому що на дверки матеріалу теж багато треба на кожну двері. А так вона вийшла крепка, хороша дверь. Ми її єдине, що усилили уголком по центру, ну щоб вона не так. І оці ж всі, де воно люфтить, позварювали. І навіси зробили так, щоб не знімалось. Тобто одна тут самі робили трубка, прут. Ну і пластина. Воно так надіжно, і вони нікуди ніколи не дінуться. Також мене спрашують на низу, який в тебе метал, ну, іменно нижня часть. Це в мене, от, допустимо, оці варіанти, от, що зараз ви бачите, це в мене була, це вона, була оцинковка стара, ще совєтська, ще іменно Салдеповська. Вона товщиною, ну, мабуть, міліметра півтора. У мене кілька листів було, я її розпустив і накинув сюди. Ну, мені її не вистачало. І я хочу показати вам, де. Воно піде видно, піде ні. Ось, оце оцинковка, це вона не крашена, оце вона така є. А іменно де не вистачало, ось отут, допустимо, це розбирали старі ворота, і теж там метал півторушка, то дошивали кусками. Потім у мене не вистачало взагалі ніякого металу на дошивку. Я почав використовувати простий плоский шифер, ось на низ. Плоский шифер покрутив, оце вийшло, що кусок металу вистачило, а кусочка не вистачило. Я плоский шифер покрутив, і все, і отлично. Плоский шифер теж працює дуже добре. І тут так же само, плоский шифер. Єдине, що плоский шифер, от у мене тут був шифер, і вийшло, що як, щоб мене його тут одламали. У мене він закінчувався тут, і щоб була щель. І вони чи билися, чи що, і виламали із-за той щелі шифер. То я його дорізав кусочок і доварив прутик. Ну, ось тут теж видно якась жестянка. Ну, не товста, да, міліметр, півтора десь міліметра. А так усі стойки, оце всі труби, все, що ви бачите, зелений метал, все це із БУшного матеріалу. Ну, от. Отут я зробив так, дверка із цих. І так само ж саму клітку теж був кусок. Посчитав. Ну, я зразу висчитував зарані, скільки мені треба дверей, щоб розуміти, скільки остаток, і видно ж висчитав і приварив сюди, типу, отак зробив. Отлично. Єдине, що я з металу купляв сюди, профіль 40x40, ось він. Ось оцей 40x40 і 20x30 на ці. І спочатку з нового я поварив рівні оці маленькі стіночки, і тут отак само, ну, тобто я по всій длині так зробив. По всій, ну повністю по всім клеткам. І потім вже почав варити передні стінки із такої більш-менш длинненької труби, уголка передні стінки. А для себе прикинув, що вже що останеться, всі ошметки поварю в кучу і буду варити сюди. Сюди кинувся, я хотів стойові, щоб тут були прутки. Ну, посчитав, що виходить їх треба багато коротких, ну, нарізати багато коротких, і якби воно не дуже, ну, як мені показалось, не дуже буде красиво, якщо стояві. Я так прикину, тому що нижні йдуть у мене, виходить, горизонтально, і верхні, думаю, хай так само повторяють горизонтально. І так і вийшло, кинули раз, два, три, чотири стоєчки маленькі, і три трубки приварили. І якби працює вже 2 роки нормально. Це сарай вже у мене працює 2-у зиму. Всі ви знаєте, хто з України, що у нас сильні морози. От морози не морози, сарай в мене полупустий.
температура в сараї, це з забитими двома витяжками. Ось одна в мене забита покривалом, а друга гідробар'єром. Третя відкрита. Одну я ставив відкриту. Температура. Ну, температура, як завжди. 12 градусів. Просто сьогодні сонця нема. Сонце, якщо вийде, воно почне світити в оці три вікна, і тут, виходить, ще тепліше стає за день, а на ніч опять чуть-чуть вона опускається. Ну і так кожен день. Коротше, для здорових свиноматок і для підросших уже поросят нормальна температура. Звісно, було б хорошо, аби 18-20, ну, такий сарай, щоб 18-20, треба заповнити повністю. Чи будемо ми заповняти весь сарай? Так, да, будемо заповняти весь сарай. Там підростає і заповнимо остальні всі клітки на цій стороні, ту клітку. І також ми вчора почали підбілювати цю клітку. Після кнопи вимили її і теж этот. Вчора в нас був день осіменення, ми вчора покривали київлянку другий раз. Вчора покривали другий раз нюрку. І вчора я покрив лінду перший раз. Вона зірвалась позавчора. Навіть за два дні я побачив, що вона починає загулювати. І вчора вичислив, і вчора її теж покрив лінду. Так що лінда покрита. Якщо дивиться хазяїн, хто купив зімфіру, от пишись, у вас загуляла зімфіра, ви її покрили чи ні. Ну, коротше, так. Також насчет сарая. Як проще зараз робити сарай, як вигідніше робити сарай. Ну, тут, друзі, вже кожен рішає для себе. В якому сенсі? Тому що на даний момент ви самі розумієте, що метал втри дорого, профліс втри дорого. У мене сарай із профліста, внутрі, снаружи профліс, з внутрішньої сторони і знаружи профліс, внутрі 10 см пінопласт і дві підложки під ламінат. Вікна із холодильників, вітринних холодильників, ну, пиво, кока-кола, а таке все. Дверки із холодильників. Як дуже морози, тут в мене по два, по дві стоїть, по два пакета, тут в мене стоїть по одному пакету, я ще не ставив другий. Все хочу поставити, і ніяк не можу поставити. Ось свиноматка Машка. Водичку п'є, поїла. Так і от, з чого на даний момент саме лучше строїть сарай? Так от, в першу чергу, розглядайте старий сарай, переробіть стіни і переробіть кришу, поли, ну і так далі. Тобто самі дивіться, щоб, головне, щоб були стіни, тому що зараз дорого все, дорого заливати фундамент, дорого строїти які-либо стіни. Зараз такий сарай, це вийде дуже дорого, тому що метал втридорого, профліс подорожав. Це я брав, я не пам'ятаю, я листок, по-моєму, брав 70 гривень, а зараз квадратний метр 120 гривень. Це самого-самого дешевого. Тобто, представте, ну, воно все виросло в ціні так, що ого, зараз такий сарай, особливо смислу нема строїти. Зараз лучше построїти із шлакоблока беушного, якщо є, із ракушки беушної, якщо є, із газоблока, якщо є. Утеплити його зверху пінопластом і буде нормальний сарай. Тому що зараз уже такий сарай, я б зараз би, мабуть, не взявся б строїти, тому що дуже він затратний. Багато всяких уголочків, переходничків, саморезів. Тут на одні саморези, скільки в мене пішло в те время гроші, а зараз так це взагалі уголки оці всі для скручування металу з деревом, ну і так далі. І також, ну, розглядайте з беушки, або купіть беушний матеріал, беушний кирпич, беушний там шлакоблок і так далі, і самі щось отак прикидайте. Тут уже зараз все время, я вже нічого не посоветую. Я б брався, якщо є старий, от, допустим, як у мене він старий. От, допустим, старий сарай там стоїть із газоблока в мене. От мені лучше старий переділать, кришу там зробити по-другому, все внутрі переробити, ну не починати строїти новий. Ну це в мене так, як на будущі, типа, є, що робити. А так, взагалі, строїть з нуля і для свиней, я не знаю, я смисла взагалі на даний момент я не бачу. Коли воно одіб'є і так далі.
Це вже сарай у мене функціонує 2 роки, виходить. Ну, якби я його... Спочатку він у мене був і откорм, тут був і свиноматки, і всі. Тут у мене лінія ось станки для свиноматок, хто ще не знає. Спочатку перша ціль свиноматки, потім у мене все тут було, і откорм, і свиноматки, а зараз все одно він зараз у мене, ну, якби... Получається, опять трошки откорма ось в мене є. Оце откормочний, це откормочний. Я їх потім ще пересажу в другі клітки, поділю, бо тут їм мало клітки. І в будущем я його розсматрю тільки для свиноматок. От у мене будуть тут в кожному станку на прогулки свиноматки здорові, а на опоросі ставить їх в станок, опоросилася, викормила місяць і опять на вольний вигул для свиноматок. Мені зараз цей сарай, він якби... Просто я його і содержу тільки за те, що свиноматки. Ну і є міста свободні, куди кого пересадити. Тобто я так. Можна ли його використовувати повністю забитим для откорму? Можна. Ну, після того, як я побачив, як в мене на щільовому полу по 20 виростає, нічого не убираєш, не де нічого, нажав кнопочку, набрав води і насипав корм. І все, це кожен день. Набрати води, насипати корм. Не убираєш, не тягаєш. Тут, а да, тут небагато убирати, але все одно убирати треба. А якщо буде більше від корму, тут тачки, утром треба витягувати тачку. Можна і в обід витягувати тачку, і вечором витягувати тачку. Зараз такого нема. Зараз у мене, це ви побачили, я управлявся тачку, я нагрузив, я догрузив. Це вчора вечором я убрав і сьогодні утром. І вивіз тачку, тобто тачка раз в сутки. Ну так, да, вона буде більше, тому що ці виростуть, і я ще сюди приведу. Ну а взагалі в мене направлення цього сараю чисто на свиноматки. Для свиноматок смисл робити щільовий пол я взагалі не бачу. От свиноматок відходи особо такі, і небагато вона там, може в сутки і пів відра не буде навоза. Тобто для свиноматок взагалі нема смисла, ну це я так вважаю, моє мнення, смисла щільовий пол робити не треба. Для свиноматок вона нормально он, пороситься на бетоні, все хорошо. Це свиноматка після опороса вже загуляла і вже покрита. Так само обезьяна, вона після опороса і вже теж покрита. Здорових свиноматок, ну от такі як Нюрка в мене, Барашка, Машульда, то я їх зі станків забрав, тому що вони, ну, крупні дуже. Ці крупні, ці по возрасту, навіть старші, ніж білі свиноматки, але вони мельче. Ну, це така структура свиноматки. Вона хороша свиноматка, але габаритами менше, мабуть, процентів на 30. Тобто, друзі, тут уже по сараю думайте, хто як хоче. Єдине, що я для себе побачив, що мені треба ще утеплити потолок. Тому що я вату утепляв з тої сторони, в мене ОСБ підшитий потолок, ОСБ, а на ОСБ вата з пленкою. 5 см вати, ну якби не особо й багато. І я для себе в цьому году прийняв рішення, що візьму ще з внутрішньої сторони, обішью поліастиролом. Покрутю поліастиролом повністю, у мене ж виходить все з ОСБ, і поліастирол приложив, закрутив, укріпив там, чи на пену поклеїть, ну то вже таке. Тобто ще треба його утеплити, бо потолок, як я бачив, все одно треба було більше утепляти. Ну тоді воно средств на все не вистачало, тому робили, як робили. І також, що я хочу поліастиролом, тому що на цій стороні, де в мене йде проводка, проводка, розетки для станків, ну для ламп красних. І от у мене ця сторона, це для мух, просто це де провода, це для них, я не знаю, чого їх так притягує провода. І я думаю, як поліастиролом все заклею, я закрию і провода, і все, оставлю самі патрони для світа. Ну патрон буде, лампочку вкрутив, викрутив і все, всі провода закрию. І тим самим трошки утеплю. Ну, воно не трошки, хорошо утеплиться, і в сараї буде ще краще. Ну, це я вже тоді буду робити туди в кінці літа, щоб мухи вже не так... Мух багато було, щоб менше загадали потолок новий, який підішью. Ну, а взагалі, думаю, закрити його поліастиролом. Тут у мене іменно цього сарая, виходить,
цей сарай у мене йде весь, ота дая 16 на 8. Самі клітки 3 метри в длину тут, і 3 метри в длину тут, отак 3 метри. І тут, отак 3 метри. Це 6 метрів і 2 метри проход. 1.50 для ходьби, для тачки і по 25 сантиметрів жолобки. Сарай, якщо робите, робіть світлий, щоб були вікна. Тому що світ для свинок теж треба. Світ днівний. У мене були тут опороси і висіли красні лампи, то я закривав вікна повністю, щоб лампи не світили на вулиці. А зараз опоросів нема, всі тільки покриті, опороси не скоро. Тому я вікна всі пооткривав. Сюди заходить утром сонечко, якщо воно є, і тут хорошо, тепло. І потім тепло залишається тут до наступного дня. І так сам по собі сарай більш-менш тепленький. Якщо його повністю засадити, звісно, буде взагалі комфортно. Так що, друзі, тут кожен для себе приймає рішення, хто з чого думає робити, смисл є робити чи ні такий. Я думаю, такого смисла нема робити, краще маленький якийсь переробити, достроїти і так далі, і тому подобне. І такий питання, скільки мені обійшовся сарай? Сарай, по моїм підсчетам, мені обійшовся десь 300 тисяч гривень. Там плюс-мінус 300 тисяч. Робили ми самі. Це я вважаю, тільки матеріал, роботу не вважав. Так же ми як сарай це робили. Сарай, і оце ж теж сарай, і це теж клітка. Просто ми її використовували для інструменту, як котельню я робив. Цей сарай, і так же тут у мене, як кладовка. Це теж клітка. Взагалі, ізначально я хотів зробити ось, я заходжу і зразу сарай, а потім мені посоветували, що зробити придбанник, воно так краще. Так, воно 100 разів краще, двері ось у мене. Перві двері, там перві двері закрив, тут другі закрив, і в сараї тепло. І оце, як їх мало, то треба витяжки закривати. На витяжках висять капельки, бачите? Тому що витяжка і просто пленка неутеплена. А так нормально, так. Да. Так, сараєм дуже довольний. Сарай теплий, хороший. Я спочатку хотів робити отоплення тут, думав ставити котел на дровах. Робити отоплення, нічого я цього не зробив, тому що першу зиму ми пережили в цьому сараї, і я подивився, що нічого не треба, їм вистачає всього з головою. Тому, друзі, так. Які питання у вас, пишіть в коментарях, задавайте, буду, що знаю, підказувати, відповідати. І також оце я управився, зараз наберу води. Вода у мене он бак, а тут у мене розетка. Я в розетку включаю, і вона починає йти. Все, вода пішла, зараз набереться, почне капати сюди в жолобок, і я виключу. І вода на сутки набрата. Да, Машка? Сама грязна свиноматка і нечисто плотно – це барашка. У неї постійно вона ходить в туалет де угодно, то є тут отаке. От різні свиноматки є. Це свиноматка, два опороса в неї було. А ось візьміть Нюрка канторша. Все время в неї чисто, вона тут сходить, там у неї більш-менш завжди чисто. І Машка так само, в неї більш-менш завжди чисто. Коротше, друзі, так, вони вже бачать, я управився, а нічого не этот. Не даю їм, не даю нічого, і ходю тут щось розказую. Вода набирається, вон розетку зараз виключу, почне капати і виключу. Коротше, на цьому все. Так що всім спасибо за увагу і всім пока.